Розслідувань України досліджує тільки найважливіші теми. Наші агенти там, де можна попередити, і там, де треба застерігти. Час ЦРУ на 24-му. Мене звати Дар'я Кудімова. Як створюють страшилки російського телебачення? Воюють нацисти. Чорне сонце та гітлерівський Вольф Сангеля. Чи справді українські військові використовують нацистські символи? Червоно-чорний прапор. Чим українці найбільше лякають росіян? Емоції, ярлики, перекручування фактів та відверта пропаганда. Інформаційна війна Росії проти України у розпалі. Сформувати громадську думку за півроку просто. Це не складно, якщо 99% телеканалів цинічно брешуть. В рядах українських добровольчих батальйонів воюють нацисти. Нацистські преступники стали героями України. Нацистські преступники. Новобранці в чорній формі без опознавательних знаків дають присягу під флагами з символікою, явно похожою на нацистську. Нацисти, нелюди, звірі і карателі. Бійці української армії – страшний сон російських загарбників. На чолі кошмару – полк «Азов». Їхня символіка – чорне сонце та ідея нації – не дає спокою головним пропагандистам Кремля. Шеврони, в центрі которых видоизмененная свастика. «Вольфсангель» в переводе с немецкого «Волчий крюк». В нацистской Германии это изображение закрепило за собой 2-я танковая дивизия СС «Das Reich». Гітлерівські легіони смерті та влада Третього Рейху у виконанні українців міцно засіли у головах росіян. Європейці з подобною символікою вже воювали. Татуювання, гасла, жести. Слава Україні! Героям слава! В українських вояках Росію лякає усе. Кисельов ж істерить. Україну накрила хвиля нацизму. Военные преступления украинских силовиков, пытки и бесчеловечные отношения. Я просто взяла эти два символа, роздрукувала и пошла в парк опитувати людей, чи знають щось вони про них. І от саме цікаве, що староукраїнський символ ідея нації більшість людей ідентифікувало як нацистський. Скажіть, будь ласка, з чим асоціюються у вас ці символи? Це якась свастика. Ну, фашистські. Не знаю, де свастика. Мені здається, що це щось схоже на нацистський або фашистський як символ. Друга частина опитаних людей сказала, що ідея нації – це є символ Азову. Це Азов. Це Азов. Азов. Це Айдар. Ой, не Айдар, Азов, да, Азов. А з чорним сонцем, якому вже більше 5000 років, і який якраз використовували гітлерівці, ситуація склалась цікава, тому що всі як один люди сказали, що це символ сонця. Це якась слов'янська свастика, так? Я не знаю, це що, якийсь слов'янський фільм, символ сонця якийсь. Це древньослов'янські і древньоскандинавські символи. Найбільше мене вразили два маленькі хлопчики, які якраз і дали правильне визначення цьому символу. Ну, як свастиці, її дуже багато. Ну, вона вже не тільки фашистська. Тобто свастика не тільки в нацистів була, так? Да. А в кого ще? В слов'ян. Кремль відчайдушно бореться за голови громадян, створюючи антиукраїнські стереотипи. Тактика із легкістю спрацьовує через незнання. Адже і самі українці не завжди розуміють символіку своїх захисників. Агенти ЦРУ вирішили це виправити.
Полк Азов – одна із головних страшилок російської пропаганди. А усе через символа Вольф Сангеля. Його федеральні журналісти особлюють із армією нацистської Німеччини і проводять відповідні паралелі. Ничего не напоминает. А ведь это не что иное, как рунический символ. Он называется «волчий крюк». В вертикальном положении означает «удар молнии», в горизонтальном – знак вервольфа – оборотень. Насправді, походження символу чорного сонця сягає прадавніх часів, задовго до того, як з'явився перший нацист. Демонічний та страшний Вольф Сангеля виявляється нічим іншим, як середньовічним капканом для ловлі вовка. Верхню частину пастки кріпили між гілками на дереві. Нижня ж частина, на яку нанизували м'ясо, для заковтування твариною. Вольф Сангеля наносили на дорожні камені у середньовіччі. Згодом він став емблемою християнського повстання. Його і досі можна побачити на гербах німецьких міст. І вже тільки у 20 столітті знак використовують легіони гітлерівського війська, через що згодом він асоціюватиметься лише з нацистами. Насправді російська пропаганда неправильно трактує знаки, які є в Азову, тому що в Азову ідея нації на шевроні, а вони кажуть, що саме Вольф Зангель. Герб полку Азов – це монограма, поєднання староукраїнських літер І та Н. Ідея нації. Цей символ бере своє коріння з далеких часів, коли українське рицарство на своїх гербах в 15-16 століттях зображувало подібні знаки, і вони були геральдичними елементами нашої традиційної української юридичної системи. Тож на сьогоднішній день всеможливі фрази звинувачення українців, особливо полка Азов, в тому, що символіка причетна до якоїсь подібної іншої символіки, вона не витримує критики. Чорне сонце згадується ще у збірнику релігійних гімнів Рігведі. У манейському письменнику в ілюстраціях лицарських гербів. Згадки є і в космографії. Праці німецького монаха Себастьяна Мюнстера. Саме він визначив чорне сонце як герб Скіфії, українського Причорномор'я. Людині, яка не поважає своє походження і порушує закони справедливості, чорне сонце спалювало душу. Той самий символ Гітлер викарбує на підлозі свого замку. Можливо, не усвідомлюючи істинне значення чорного сонця. Російські ЗМІ впадають у справжню істерію при згадуванні послідовників Бандери. Ще пак, їхній чорно-червоний прапор – це ж улюблена символіка Гітлера. Черговий міф про неонацистів розвінчували наші агенти. Красно-черные флаги националистов символизируют любимую Гитлером и Гиммлером идею крови и почвы. І справді, в основі червоно-чорного прапора українці закладають кольори землі та крові. От тільки походження таких асоціацій сягає значно глибше в історію, ніж часи гітлерівської Німеччини. Це поєднання кольорів все-таки прийшло з української традиції, можна навіть значно глибше, ніж в історії 20-го століття йти, можна говорити про вишиванку і про червоно-чорні кольори, як основні кольори української вишиванки, що є невід'ємним елементом десь українського етнічного забарвлення. Популяризував червоно-чорні кольори Василь Стефаник. Вважають, що саме він вперше дав визначення революційному прапору. І було це до того, як відповідні кольори використав фюрер. Українська земля чорного кольору, а кров борців, що йшли відбирати її від ворога, червона. А хіба ж поєднання цих кольорів не символічне визначення України, що бореться? Поєднання червоних і чорних фарб в символіці українських організацій стосується ще історії легіону українських стрільців. Звітом, очевидно, вже перейшло використання цієї кольористики в українську скаутську організацію, яка дуже активно розвивала свою діяльність в міжвоєнний період, мова йде про пласт. І вже від січових стрільців, і аж ніяк не від гітлерівських нацистів, цей спадок прийняли воїни ОУН. Червоно-чорні прапори у сучасній Україні використовують чимало організацій. Серед них «Правий сектор» та «ОНА УНСО». Певна символіка, яку вкрали фашисти і націонал-соціалісти, і дає те, що відповідає певним історичним традиціям народу. В фашизму набагато більше на сьогоднішній день в кремлівської влади. Червоно-чорний прапор використовувався ще козаками, запорожцями. Доказом цього є, наприклад, картина Лєпіна про те, що козаки пишуть листа.
та турецькому султану, там є червоно-чорні прапори. Відомо, що Рєпін використовував справжні експонати з колекції козаччини. І, відповідно, цей прапор там з'явився не випадково, тобто він був характерний і для тієї доби. Червоно-чорний стяг українці виймають тоді, коли настає час боротьби. Він став справжнім другим національним прапором. Червоно-чорний прапор справді символізує землю і кров. Але яким чином сюди приписали Гітлера, залишається великою загадкою. Це фото з параду у Ленінграді у 31-му році. На чолі зі свастикою, а це листи Сталіна Гітлеру та Рібентропу. Про тісну дружбу. Об'єднано кров'ю. Дійсно, немає місця ворожості між двома народами, доки один із них не починає йти війною. В інформаційній війні Кремль невгамовний. Федеральні медіа пішли далі. І нацистське коріння побачили в гаслах українців. З нацистських привітствій був скопірован даже лозунг українських колабораціоністів. «Слава Україні! Героям слава!» Гасло, перед яким так тремтять російські ЗМІ, походить з часів визвольної боротьби. Воно єднало покоління українців, які боролися і продовжують боротися за незалежність своєї країни. Знову таки, нічого абсолютно нацистського в привітанні «Слава Україні! Героям слава!» в жодному випадку немає. І навпаки, це те, що походить якраз з української історії з початку ХХ століття. Відродилося гасло під час подій Революції Гідності. Зараз воно – звичне вітання українцям і шана загиблим героям. Росіяни завжди закидають нашим гаслам нацистське походження. Однак вони забувають, які гасла були за часів Радянського Союзу, коли всі кричали «Слава Сталіну», «Слава КПСС», «Слава совєтській науці», «Слава труду», «Совєтським танкістам слава», «Слава великому Сталіну». Зберігайте спокій та холодний розум у цьому жорсткому світі, а команда ЦРУ вам допоможе.